рамках освітнього проєкту «Я дослідник 2.0» в українських школах з'явилась можливість вивчати математику за сінгапурською методикою. Сінгапурську методику навчання математики вже впровадили в Японії, в державі Ізраїль, а також в деяких школах США та Європи. Навіть з'явився усталений термін «сінгапурська математика», під яким розуміють методику навчання математики, яка розроблена в Сінгапурі. Сінгапурську методику навчання математики розробили у 1982 році у Національному інституті освіти Сінгапуру. На її створення було виділені значні кошти. Різні методисти досліджували вже існуючий досвід багатьох країн і на цій основі створили власну методику. Окрім того, що були створені системи вправ та посібник, щороку відбувався моніторинг процесу навчання та навчальних досягнень учнів. І досі виділяються великі кошти на те, щоб проаналізувати кожне завдання і подивитися на його вплив на результати учнів. Які ж основні положення сінгапурської математики? Розглянемо. У сінгапурській математиці акцентується увага не на вивченні великих обсягів інформації, а на розуміння учнями базових понять та концепцій. Будь-яке поняття вводиться від конкретного до абстрактного, але у три етапи. Спершу учні працюють з предметами, далі з малюнками і лише після того переходять до абстракцій. У них цей підхід називається CPA, а у нас відповідно КМА – конкретне, малюнок, абстракція. Наприклад, спершу учні оперують з кубиками. Якщо поїзд з 3 кубиків з'єднати з поїздом 6 кубиків, то в результаті утвориться поїзд із 9 кубиків. Потім учні аналізують малюнок – 3 коти і 6 мишей, разом 9 тварин. Потім переходять до формулювання тверджень. 3 і 6 буде 9. І лише після вивчення символів плюс та дорівнює учні вчаться записувати рівність. 3 плюс 6 дорівнює 9. В цій методиці значна увага приділена моделюванню і під час викладу вчителем теоретичного матеріалу, і під час розв'язування учнями задач. Ще однією характерною рисою сінгапурської математики є неодноразове повторення вивченого і на кожному новому рівні поглиблення знань. У освітнього проєкту «Я дослідник 2.0» є свій сайт. Обравши «Сінгапурська математика», ви зможете ознайомитися з основною концепцією, а також побачити і прочитати відповіді на типові запитання. Серед відповідей на типові запитання є посилання на програму, різні фрагменти зошитів та навчальних посібників, а також календарне планування. У рамках освітнього проєкту «Я дослідник 2.0» на вивчення математики відводиться в першому класі не 4 години, а 6. Звідки беруться ці години? 4 години за навчальним планом, ще 1 година з варіативної частини і 1 година відводиться на гурток «Наочна математика». Справа в тому, що вивчаючи математику за сінгапурською методикою, учні багато виконують різних практичних робіт, а також грають в ігри. Ось якраз ці види діяльності можна виносити на гурток «Наочна математика». До комплекту входять навчальний посібник, робочий зошит, методичний посібник, а також для уроків математики учням знадобиться звичайний зошит у клітинку. Якраз для відпрацювання навичок написання цифр та розв'язування деяких завдань. Важливо, комплект не просто перекладено українською мовою, а його адаптовано під українську програму з математики та під потреби українських школярів. На кожному уроці використовується велика кількість різноманітних засобів, в тому числі карток, таблиць, схем, стрічок, різноманітних рулеток. Бажано ці всі засоби підготувати заздалегідь.
Це може бути до початку уроку, але все ж таки краще підготуватися у серпні і розпакувати все по окремим конвертам. Або ж одразу замовити готовий бокс. В цьому боксі містяться вже всі засоби навчання, які знадобляться вам для уроків математики. Причому в тій кількості і тих кольорів, що вам треба. Всі картки, схеми, стрічки, вони цупкі і ламіновані. Тобто їх можна використовувати багаторазово, писати по ним маркером і стирати. В боксі засоби вже розпаковані в ось такі окремі пакетики, щоб їх можна було швидко і легко роздати на уроці. Це значно спрощує підготовку до уроку. У першому семестрі учні вивчають перших 8 розділів навчального посібника, а у другому – решту – 12 розділів. Кожен розділ складається з кроків. Але зверніть увагу, не обов'язково всі завдання, що містяться в кроці, необхідно розв'язати на одному уроці. Тобто вчитель самостійно перерозподіляє матеріал в межах кроку відповідно до створеного ним календарного планування. У першому семестрі учні пройшли перших 8 розділів навчального посібника. Другий семестр розпочинається з цієї ж першої частини навчального посібника, але учні вивчають уже розділ 9 – довжина. Зверніть увагу, у методичному посібнику для вчителів на вивчення цього розділу відводиться місяць. Це зумовлено тим, що розділ містить велику кількість практичних робіт. Все ж в орієнтовному плануванні ми рекомендуємо відвести на вивчення менше часу. Ви можете викласти матеріал за 3 тижні, і тоді у вас вивільниться час у кінці року для повторення, узагальнення і систематизації всього вивченого за рік. В межах цього розділу учні проходять 5 кроків. Порівнюємо 2 об'єкти. Порівнюємо більше 2 об'єктів, використовуємо стартову лінію, вимірюємо довжину в одиницях. Також у кінці цього розділу міститься підсумок, тобто завдання, що актуалізують знання з розділів числа до 20, додавання і віднімання чисел до 20 та довжина. Вступний урок присвячений порівнянню довжини і висоти різних об'єктів. Учні мають навчитися правильно використовувати слова «високий», «низький», «довгий», «короткий», «вищий», «нижчий», «довший», «коротший». Спроєктуйте на дошку карту України. Покажіть 3 найвищі гори в Україні. Це Говерла, Бребенескул та Піп Іван Чорногірський. Вони знаходяться в Карпатах. Також покажіть 3 найдовші річки України. Це Дніпро, Дністер та Південний Буг. Назвіть спочатку гори у порядку зростання їх висоти, а потім річки у порядку зростання їх довжини. Далі розгляньте з учнями першу сторінку розділу «Довжина». Учні мають порівняти довжину і висоту різних об'єктів. Запропонуйте учням розглянути малюнок і розказати, що на ньому зображено. Запитайте, чим схожі на малюнку дівчата. Вони одягнені у схожий одяг. Чим відрізняються дівчата? Одна вища, друга нижча. В однієї довге волосся, а в іншої коротке. Поставте схожі запитання стосовно інших об'єктів – соняшників, кісток, будинків, дерев, лопат, черв'яків. Після цього актуалізуйте знання учнів про числа в межах 20 та їх порівняння. У кроці першому учні вчаться порівнювати 2 об'єкти за довжиною чи висотою. Запропонуйте для розминки учням створити числові потяги будь-якої довжини. Вони можуть довільно вибрати число кубиків, з яких створять 1 поїзд, потім ще 1,
Бажано, щоб число кубиків було від 1 до 10, а потім нехай порівняють їх довжини. І прийдуть до висновку, чим більше кубиків ми використали, тим довший наш числовий потяг. Далі запропонуйте учням створити ланцюжок з кріпок. І після цього створити ще один ланцюжок, що довший чи коротший за той ланцюжок, що вони утворили спершу. І відповідно знову ж таки попросіть їх підсумувати. Чим більше використали скріпок, тим довше утворився ланцюжок. Тепер попросіть вийти двох учнів до дошки. І нехай решта учнів порівняють їх зріст. Хто з них вищий, а хто нижчий? Після цього запропонуйте учням розглянути малюнки з навчального посібника і порівняти висоту жирафи і страуса. Тепер покажіть учням олівець та восковий олівець і попросіть порівняти їх довжини. Додайте ще декілька предметів, наприклад, ручка та фломастер. І попросіть учнів за бажанням порівняти будь-які два з чотирьох об'єктів. Розгляньте з учнями малюнки у навчальному посібнику. Обговоріть різницю термінів «довгий» – «довший», «короткий» – «коротший» і виконайте завдання. Далі переходьте до виконання практичної роботи. Об'єднайте учнів у групи по 4. Роздайте 40 кубиків кожній групі, по 10 кожного кольору. Спершу учні мають побудувати вежу, схожу до тієї, що зображена на малюнку. Потім вищу за неї і нижчу за неї. Потім учні будують поїзд заданої довжини. І поїзд довший за нього і коротший за нього. Виконуючи завдання станції 3, учні мають вибрати з довкілля декілька об'єктів і порівняти їх з частинами свого тіла. Далі об'єднайте учнів у пари і попросіть учнів у парах порівняти висоти і довжини зображених на малюнку об'єктів за допомогою зазначених слів. Після цього переходьте до завдань в робочому зошиті.